Ірина Борзова, Вінниччина, «Слуга народу». Суттєві інфраструктурні зміни відбуваються у Вінницькій області. Неможливо не помітити, як велике будівництво змінює Вінниччину. На Вінниччині ремонтуються місцеві дороги, які сполучають громади, регіональні дороги, мости, міжнародні траси, школи, дитячі садочки, лікарні, об'єкти спортивної інфраструктури. І вже є результати за досить короткий термін. І це не історія про довгобуди, це не історія про те, як падають мости. Це історія про успішну реформу, про успішну програму президента «Велике будівництво». У 2020 році у Вінницькій області відремонтовано майже 100 кілометрів доріг і зроблено капітальний ремонт 10 мостів. І це найбільший показник за останні 10 років. Ми вже можемо з вами відчути різницю, коли їдемо дорогою М-12 в напрямку Одеси. Раніше на окремих ділянках біля Гайсина були суцільні ями, які спричиняли аварії. Зараз ми маємо якісне покриття. Ми бачимо продовження масштабного ремонту на міжнародній трасі М-21. Окремі ділянки дороги розширюють, ремонтуються транспортні розв'язки, відновлюються дороги між громадами Вороновиця-Тиврів-Шаргород, Гута-Калинівка-Турбів, Браїлів, Гнівань та багато інших. В Україні, на жаль, завжди було так, що у великих містах були дороги, а от поза межами міст доріг не було. Зараз відбувається навпаки. Ініційована президентом України програма «Велике будівництво» працює. І у Вінницькій області ми вже з вами користуємося покращеною інфраструктурою та й по всій Україні. Вперше ремонтуватимуть дороги у містах та селах. З Державного дорожнього фонду виділено 170 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг у 27 громад Вінницької області, які пройшли конкурсний відбір. У місті Вінниця вже розпочався ремонт дороги по вулиці Данила Нечая, на яку з Державного дорожнього фонду виділено 50 мільйонів гривень. Але варто зазначити, що не у всіх містах помітні результати, тому що саме місцеві дороги не на балансі «Укравтодору», а на балансі місцевої влади, і саме місцева влада розробляє проектно-кошторисну документацію та по великому рахунку має робити капітальний ремонт місцевих доріг. Роботи ми вже з вами бачимо. Але ми можемо сказати на 100%, що роботи йдуть повним ходом у Вінницькій області. І згадаємо тільки хронологію по одному лише з проєктів. 12 січня цього року президент України Володимир Зеленський та президент Республіки Молдова підписали меморандум щодо розвитку транспортно-транзитного потенціалу України та Молдови. В травні у Вінницькій області приступили до ремонту 116 кілометрів дороги Р-08 Немирів-Ямпіль, яку назвали «Дорога президентів». Робота кипить, на об'єкті працює майже 300 одиниць дорожньо-будівельної техніки. Передбачений ремонт 5 мостів на цій дорозі. І завершити мають вже все це у цьому році. Програма президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» – це реформа, яку можна побачити, а головне – відчути. В найскладніший період –
під час пандемії коронавірусу. Це близько 200 тисяч нових робочих місць для українців, стимул економічного розвитку та модернізація інфраструктури по всій території України. У 2020 році в області в рамках президентської програми відновлено 5 об'єктів спортивної інфраструктури, 5 дитячих садочків та зроблено капітальний ремонт у 4 школах. Завершено також будівництво нової школи у Вінниці, довгоочікуваної вінничанами в мікрорайоні Поділля. Вже зараз можна впевнено сказати, що велике будівництво змінить обличчя медицини у Вінницькій області та закладе фундамент для подальших трансформацій. В рамках президентської програми «Велике будівництво» проведено реконструкцію приймальних відділень у 10 опорних лікарнях області та вже поставлено сучасне діагностичне обладнання. Комп'ютерні томографи, апарати ультразвукової діагностики, цифрові рентген-системи тепер є в лікарнях Вінниці, Хмільника, Жмеринки, Гайсина, Бершаді, Могилів-Подільського, Ямполя, Козятина, Калинівки і Тульчина. Після завершення пусконалагоджуваних робіт та отримання всіх дозвільних документів зовсім скоро, вперше за роки незалежності, діагностика буде безкоштовною для пацієнтів. Раніше за це люди платили чималі кошти. В Могилів-Подільському відкрили кардіоцентр і вже провели операцію на серці. Цей проект допоможе врятувати життя багатьох людей, адже Могилів-Подільський в 120 кілометрах від міста Вінниці. І якщо інфаркт міокарда відбувся, то треба протягом часу терміново пацієнта довести до лікарні. Зараз тривають роботи з реконструкції хімотерапевтичного корпусу Подільського регіонального центру онкології. Там добудовуються 4-й і 5-й поверх. Зараз в онкоцентрі не вистачає ліжкомісць. Є всього 60 ліжок. І вже після реконструкції у відділенні буде 100 ліжок місць для надання хіміотерапії. Також проходить добудова головного корпусу клінічної лікарні швидкої медичної допомоги по вулиці Київська у місті Вінниця. В цьому році також у Вінниці приступають до реалізації інфраструктурних проєктів, які стануть магнітом розвитку не лише для Вінниці, а й для всього регіону. Для Вінницької громади передбачені кошти на облаштування інноваційно-технологічного парку «Кристал». В рамках програми «Велике будівництво» проведеться реконструкція злітно-посадкової смуги аеропорту Вінниця. Це важливий і довгоочікуваний проект для Вінницької області. У Сутисках, Гайсині, Бару та Вінниці буде проходити капітальний ремонт садочків. У Браїлові будуватиметься спортивний комплекс. У Могилів-Подільському буде новий плавальний басейн. В місті Бар розпочнеться перша черга по реконструкції стадіону. Дорогі українці, дорогі вінничани, можливість їздити по нормальних дорогах, отримувати якісні медичні послуги, вилетіти зі свого міста в закордонну подорож, мати спортивну інфраструктуру не лише у великих містах, а й у великих громадах. Це те, чого не вистачало нашій країні багато років. Програма президента «Велике будівництво» направлена забезпечити комфортні умови для українців і наблизити рівень життя, як в європейських країнах. Якісні дороги та інфраструктура – це не лише про комфорт, це про безпеку та про підвищення рівня життя кожного українця.
та розвиток всієї України та Вінницької області. Завжди з вами Ірина Борзова, «Слуга народу», Вінниччина.